Вітаю, новини на відкритому. В студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. Про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Плюс 312. Стільки нових випадків COVID-19 виявили за останню добу на Дніпропетровщині, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих знову у Дніпрі – 213 людей. Коронавірус також підтвердили у мешканців Кам'янського, Кривого Рогу, Павлограда, Синельникового, Новомосковська. Загалом з початку пандемії на Дніпропетровщині 11 705 лабораторно підтверджених випадків недуги. А Україна вкотре оновила два антирекорди – за приростом хворих і кількістю летальних випадків. В країні за минулу добу діагностували недугу у понад 6,5 тисяч українців. Сьогодні черговий антирекорд. За минулу добу підтверджена COVID-19 у 6719 осіб. З них 318 дітей, а також 365 медичних працівників. Було госпіталізовано за минулу добу 1009 людей. І на сьогоднішній ранок на ліжко перебуває 22977 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 141 летальний випадок. Це теж черговий сумний антирекорд нашої країни. Маски, антисептики, температурний скринінг – це все буде на виборчих дільницях для голосування дніпрян. Як в лікарнях, так і інших місцях волевиявлення буде безпечним, переконують у Департаменті охорони здоров'я Дніпровської міськради. Підготовчі роботи зараз тривають на всіх дільницях. Їх 425. Передбачені і окремі кабінки для людей з підвищеною температурою. Якщо, не дай Бог, ви все-таки прийдете без маски, вам її видадуть на виборчій дільниці. Також скрізь по виборчих дільницях будуть спеціальні місця і урни для голосування людей з температурою. Буде проводитися обов'язково температурний скринінг, будуть в наявності санітайзери і все необхідне для того, щоб вибори були насправді безпечними. Голосування на виборчій дільниці для них щоразу перетворюється на квест з перепонами. Маломобільні та незрячі почасти просто не можуть взяти участь у виборах. З якими труднощами стикаються громадяни з обмеженими фізичними можливостями та чи захищені їхні виборчі права? Про це в наступному сюжеті. Андрій – один з небагатьох незрячих, хто вільно мандрує містом за допомогою білої тростини. Розповідає, багато хто на це навіть не наважується, щоб не загубитися. Загалом же у Дніпрі незрячих понад 400 городян. В області людей з вадами зору – понад 3,5 тисячі. І переважна більшість з них участь у виборах не бере ніколи через перепони та труднощі. Допустимо, я прийшов на участок. Ударся об двері, розбив собі лицо, якісь спотикачки, обзаботливо розставлені стулья, столи. Таких незрячих, як Андрій, у країні чверть мільйона громадян. Не менше і маломобільних. Разом з омбудсменом із захисту виборчих прав Романом Мухою наша знімальна група вирушила на пошуки виборчих дільниць у Дніпрі, що пристосовані для голосування таких категорій виборців. Підйом, опущений бордюр, тобто вже чоловік з маломобільної групи зможе отримати сюди доступ. Здесь мы видим ступени, они без пандуса, человек на коляске уже не сможет попасть на этот избирательный участок. Для слабовидящих людей здесь не предусмотрено тактильной плитки вокруг этих ступеней. Также нет яркой ленты, которую обозначили для слабовидящих людей, что здесь находится ступені. Згідно моніторингу, який провела в області громадянська мережа «Опора», лише 3% виборчих дільниць повністю пристосовані для голосування людей з різними вадами. Ще 40% мають обмежений доступ. Усі інші геть недоступні для голосування маломобільних груп населення, то, зокрема, незрячих та слабозорих виборців. Для груп осіб, які володіють вадами зору, так, лише 8 з 500 дільниць є такими, що забезпечують всі умови для зручного комфортного голосування, як вже багато років організації, які спостерігають за виборчим процесом, організації, які працюють з людьми з будь-якими групами інвалідності або обмеженими, малорухомими, вони зазначають, що, на жаль, в нас немає абсолютно безбар'єрного середовища в Україні, і тому більшість людей не планує участь у виборах. Людина з вадами зору може завітати на голосування із довіреною особою, супроводжуючим. Далі усе за законодавством. Утім, не грамотно
відсутність учасників виборчого процесу почасти приводить до конфліктів. Голова комісії повинен голосно повідомити, що зайшла людина з інвалідністю, незряча, і вона буде заходити з супроводжуючим. Ну і це часто голови комісії, ну так би мовити, не дуже коректно, не знають, як це оголосити, і кажуть, сліпий прийшов або інвалід прийшов. І люди ображаються. Бували у нас такі випадки навіть, що дружині з чоловіком не дозволили зайти, вони порвали бюлетені. Уникнути образливого ставлення, каже Олеся Лимар, можна. Треба лише, щоб на виборчих дільницях для такої категорії громадян були спеціальні трафарети або озвучка. Утім, поки що цього немає. Тож, зокрема, Андрій вкотре вирішив, на вибори у черговий раз не піде. Я дуже попросити государства для того, щоб обезпечити собі право вибору. Хоч чорта нам не треба. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі створюють посібник для ветеранів АТО. Там будуть рекомендації, як вирішити ті чи інші нагальні питання військовослужбовців. Їх розробили юристи правозахисної групи «Січ». Серед актуальних тем – отримання грошової компенсації, виплати звільненим контрактникам, встановлення групи інвалідності та отримання інших пільг. Наразі методичка у вільному доступі в електронному вигляді. Проте планується і випуск друкованого варіанту. Було з'ясовано дуже багато проблемних моментів. Зокрема, це достатньо неврегульовані питання щодо довготривалого медичного супроводу. Тобто, якщо, наприклад, особа отримує поранення або контузію, або захворювання якесь під час захисту батьківщини, наприклад, в 2015 році, і ускладнощі в здоров'ї з'явилися, наприклад, у 2017 році, то достатньо складно буде, м'яко кажучи, особі все ж таки доказати, що це наслідок того контузії, поранення або захворювання. У Кривому Розі викрили міжрегіональне організоване угруповання торгівців зброєю. Організатора і його поплічників затримали. Організував незаконний бізнес раніше засуджений 31-річний криворожанин. Допомагала чоловікові його співмешканка. Свою діяльність вони розпочали у 2019 році. Для облаштування зброярні придбали нерухомість у Кривому Розі. Там виготовляли та перероблювали небойову зброю на вогнепальну. Для збуту створили сайт, через який і приймали замовлення. Товар відправляли від імені підставних осіб замовникам у різні регіони. Злочинцям загрожує до 7 років тюрми. Вони затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру. Також на території 4 областей правоохоронці провели санкціоновані обшуки та вилучили бойову зброю, перероблену зброю, окремі елементи для її виготовлення, чорнові записи, гроші, обладнання, яке зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Радіація поряд. Підприємство не працює кілька десятиліть, але продовжує нести загрозу довкіллю та місцевим жителям. Все це про уранове виробництво на колишньому Придніпровському хімічному заводі в Кам'янському. Держава байдужа до вирішення екологічних проблем, але допомогу місту зараз надають європейські партнери. Роботу з обезпечення хвостосховищ проводять за підтримки програми співробітництва у сфері ядерної безпеки Європейського Союзу. Більше знає наша Дар'я Пшенична. Радіоактивна спадщина. Такий подарунок залишився Кам'янському після багатьох років роботи у місті підприємства з переробки уранових руд. Після розпаду Союзу він припинив діяльність, але залишив забруднену територію та радіоактивні хвостосховища, місця зберігання небезпечних відходів. Вся територія наразі належить державі, але профільні міністерства й досі байдужі до вирішення численних екологічних проблем, відзначив на нараді міський голова Кам'янського. У ній також взяли участь профільні департаменти, підприємства, що слідкує за ситуацією на колишньому урановому виробництві та європейські партнери, які ці роботи фінансують. Проблема дезактивации радиоактивных отходов бывшего ПХЗ – это, конечно же, проблема, которая волнует не только жителей города, но это проблема всей нашей страны. Мы неоднократно со своей стороны поднимали вопрос на уровне первых лиц государства о необходимости в полном объеме финансировать государственные программы, которые
повинні допомогти в дезактивації всіх цих відходів. За десятки років в ярах, балках, а також на поверхні терасі річки Дніпро ПХЗ накопичив мільйони тонн небезпечних відходів. Обслуговування цих хвостосховищ – справа складна і дорога. Для догляду за територією та забезпечення захисту населення створили державне підприємство «Бар'єр». Проте наразі його робота під загрозою. На балансі нашого підприємства 9 хвостохранилищ і 13 зданий, які участвували в бувшому урановому циклі Придніпровського хімзаводу. Підприємство створено для виконання державних програм. Це цільові екологічні програми. К сожалению, сейчас финансирование этих программ приостановлено. Кілька років тому на допомогу прийшли європейські партнери, кажуть у міськраді Кам'янського. ЄС виділив гроші на очищення колишнього радянського заводу з переробки урану, який досі несе загрозу довкіллю та здоров'ю людей. Там виділяється десь з 16-го, кажеться, по 20-й рік 3,5 мільйони євро, це міжнародна допомога, міжнародні організації. Були там построєні вже частично захисні споруди, дві скважини пробиті, беруть аналізи проби води, проби землі. Тобто для того, щоб в кінцевому ітогі определити локальні участки, де заражено, де не заражено, і там, де не заражено, опять ж, їх вивезти в промислову зону з дальнішим використанням. Проте у Кам'янському все ж таки не втрачають надію достукатися до влади. А поки за допомогою європейських грошей потрохи працюють над убезпеченням території колишнього ПХЗ. Ця територія, вона відноситься до державної форми власності, і незважаючи на це, дуже вкрай обмежені можливості міської ради щодо контролю за цією територією, щодо фінансування заходів. Ситуація і питання екології – це питання майбутнього як мешканців міста, так і взагалі нашої держави. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. На все добре.